Коллинз, главный тренер Оболони, начинает нашу пресс-конференцию. После краткого комментария мы ответим на ваш вопрос. Да, получился реванш за матч першого кола, коли ми програли 1-0. Вдячні футболістам, ну, вони зробили подарунок як собі, вболівальникам і Сергій Сибиряко, якого сьогодні півдругого вночі родилась донька. Я думаю, що це найкращий подарунок для нього, для його дружини. Дай Бог, щоб у них все було добре. А по грі гра була рівна, я думаю, що скоріше був, мабуть, результат закономірним ніщем. Але Олександр Рибка, ну, як і весь захист, працював добре. Вопрос, пане Сергію, чи вплинула на дії вашої команди погода? Як вважаєте, чи вплинула вона на дії суперника? Ну, звичайно. Кардинальним чином? Ну, не кардинальним, тому що матч проходить в любу погоду. Навпаки, коли поле швидке, в Англії, в деяких країнах, і у нас поливає поле, щоб було мокре, щоб м'яч швидко рухався. Тому тут сьогодні поле, я думаю, що не дуже вплинуло на гру. Хоча, звичайно, що в кінці хвилин 20 знову футболісти на балоні почали зберігати результат, хоча треба було вийти з пасом, з захисту і провести пару атак. Але все рівно футболісти витримали, і ми грали з командою, яка виграла Кубок України, грає стабільним складом вже на протязі 5 років. Тому це хороша перемога для нашої команди. Дякую. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, Кутас відпрацьовує такі удари на тренуванні? Відпрацьовуємо удари, тим більше, що м'ячі летять дуже так неймовірно для вратарів. Получився хороший удар. Я думаю, що і Кучеренко сьогодні також були варіанти для удару. Тому хорошо, що так вийшло. Звичайно, будь-який гол – це є якась випадковість, але це все відпрацьовується на тренуванні. И последний вопрос на сегодня, если есть. Хорошо, дякую вам. Спасибо. Удачи.